пісні «Талемківська ватра». Для нас юж настає покущечка завтра. Юж зачинат ватра помалу згасати, а нам, рідна лемка, жальща розставати. 3 дні нам гудаки душу звеселяли, лемківські шпіванки нам ладні співали. Хоч ми особисті були в той долині, серце ми літали там, по Лемківщині. Хоч нас злото лемки красні звеселяли, не раз малеченька слізоньками жляли.